Вовк та собака. Українська народна казка. Зустрілись вовк та собака. Собака питає: «Чим ти, брате, живеш?» «Коли голодую, – відповідає вовк, – а коли що натраплю, м'яса десь дістану». Собака: «Так ти м'ясо їси? А худий який? А чого ти такий гладкий? Як ти сам живеш?» «Я в хазяїна двір стережу, то хазяїн мене добре годує. Може, й ти погодишся піти господу стерегти? Він і тебе годуватиме». Вовк погодився, пішов. Ідуть та розмовляють. Вовк глянув на собаку та питає: «А чого в тебе шерсть на шиї потерта?» А собака каже: «Мені хазяїн ланцюг надіває на день, а на ніч скидає». Злякався вовк: «Прощавай, собако. Краще я голодуватиму, ніж ланцюг на шиї носитиму».